Валерій Козаков, «Тінь гобліна», роман, переклад з білоруської Валерія Стрілка. Видавництво Жилинського, Київ, 2009 рік, читає Василь Манько. Анонс. У Росії до цього роману вельми неоднозначне ставлення, від захопленого сприйняття читачами до глухого бурчання офіційної критики. Цікаво, що нібито при відсутності офіційної цензури видавництво «Вагріус» поставило письменника перед вибором – вилучити 16-й розділ і погодитися із політично коректними правками, або ж готова версія книжки буде знищена. Автор вважає, що Росію правлять не лідери, що мелькають на телеекранах, а певна невидима і бездушна система, яка воскрешає в людях страх сталінізму і штовхає країну до остаточного розпаду. Книжка вже перекладена кількома європейськими мовами і набула широкого розголосу. Усі персонажі та події, описані в романі, вигадані, а збіги імен та прізвищ випадкові і є плодом фантазії автора. Частина перша. Міжлизень. Слово живе довше за людину. Здавалося б, якийсь там безтілесний звук, тьху, звичайне коливання повітря, а дивись, роки, віки, тисячоліття прошумували над скрушною кулею нашої планети, мільйони попередників поринули в хлані землі, проросли травою і деревами, вжитими на покорм і житло інших поколінь. А слово, це тремтливе марво в нашій гортані, продовжує своє безсмертне існування. Однак облишимо розумування високочолим ученим, які відгородилися від нас пологами книжкового пилу і щось бурмочуть, з'їдаючи життя в стумі своїх кабінетів, вернімося до звичайної реальності великого і зрозумілого нам міста. За широкими на всю стіну вікнами тихо пливли ретельно пофарбовані зелені дахи. Попри армійську однаковість, дахи були різномастими, з індивідуальним рельєфом і якимись особливими викрутасами. Так нині вже не будують, хіба що на нових дачах, які обліпили останнього часу Москву, мов присоски велетенських мацаків. Дахи, мов смарагдові хвилі з кам'янілої водойми, застигли вигадливими горбами, зламами западин, за якими подекуди ніби не загоріла смужка тіла, жадано блисне на сонці біля тиньк стіни. Дахи цих кам'яниць, що дихають владою вже кілька століть, не міняють звичайних обрисів і в тихій покорі обриваються біля самих кремлівських стін. Дахівки старої площі. До 16 років до ладу ніхто й не роздивлявся, хіба що з якоїсь дзвіниці дивом уцілілого храму, чи кіст з олов'яними очима по-хазяйському суворо кине липкий погляд на підзвітну йому надгорічну просторінь, чи роз'ява птах безтурботно самотньою тінню ковзне над мертвим морем таємничого кварталу Третього Риму. Усю свою пишноту покрівлі показали непозбавленому чуттєвості чиновництву після спірного, якщо не сказати скандального будівництва сірої від скла й бетону висотки шостого під'їзду, вхід в яку був з боку Ільїнки. Людину, що вперше підійшла до вікна останнього поверху цього безликого досягнення архітектури і глянула з висоти пташиного лету на диво перед двір'я Кремля, охоплював ні з чим не зрівнянний містичний трепет. За частки секунди, як перед смертю чи брамою раю, перед її внутрішнім зором пролітало життя. Найдрібніші пилинки її образів, знакові події вишикувались у чіткий влагоджений ряд і ставали вже якоюсь подобою східців, що спіраллю тяглися з безприсипного моруку всенародного небуття,
у сліпучу блакит державного світла персональної влади. Відчуття небожительства, надане ще за життя, переповнювало людське єство, народжувало всередині якусь ні з чим незрівняну гордість за власну причетність до чогось незримого, всесильного і незбагненно страшного. Саме таких відчуттів і зазнавав, стоячи біля вікна свого кабінету, Малюта Максимович Скураж. Заповітні мрії і таємні подуми, як правило, збуваються несподівано, вже, здається, і забув про них. Перегорів, переболів і давно проковтнув надсадно гіркий присмак нездійсненного і раптом на тобі. Привалило. Та ще як? Ти недавно безрідна, напівростоптана життям і осатанілим побутом мізерна людина російської дійсності підноситься невідомою силою в грізні чертоги пекла влади. Тут, здавалося б, саме час і вигукнути «Цур мене, пек!» і спробувати зупинитися, уговтати своє здиблене «я», відхекатися і спробувати зберегти в собі право називатися простою людиною. Та мало кому це вдається, бо вже так склеєна, так зладнана система, котру ми звемо владою. Острах нежданої радости злету хутко проходить, і місце обачної поштивості заповнює сліпота і чвань. Про сліпоту Малюта ще не здогадувався, він безстрашно плавав у хвилях своєї уяви, наелектризованої ейфорією призначення, яке тільки-но відбулося. Ех, шкода, батько не дожив. От би втішився, бач, куди занесло його сім'я. З відтінню легкого журу подумав новий мешканець кабінету, зусиллям волі змушуючи себе відійти від пролому величезного вікна. Зробивши кілька кроків, він усе ж не витримав і обернувся. Дахів уже не було видно. На все вікно від краю до краю, немов гігантська нижня щелепа з нерівними червоними від карієсу зубами і непропорційно величезними іклами башт, тяглася кремлівська стіна. Червоні рубіни без внутрішнього підсвічування здавалися рваними шматками недоїденого м'яса, завітреного осіннім ранком. Над усім цим ніби велетенська літаюча тарілка палала трикольоровим прапором величезна у своїй безглуздості куполоподібна покрівля. Малюта Максимович заціпенів від несподіванки. Ось воно, лише протягни руку, зроби крок, і ти вже там, за зубами. Він підхопився і засновигав кабінетом, не зводячи очей з роздвоєних, мов ластівчині хвости, зубців. У двері постукали. «Так, прошу», – з полегкістю видихнув Малюта і зупинився перед дверима, що безгучно відчинилися. «Малюто Максимовичу, ви, звичайно, вибачте», – виказуючи руками натреновану ніяковість, мовила досить приваблива жінка років 30. «Я співробітник секретаріату Інга Мрось. Дуже радий познайомитися в свій перший робочий день з приємною людиною, особливо якщо ця людина – чарівна жінка», підносячи до губ вузьку, непозбавлену витонченості руку, промовив «Повернутий до реальності Скураж». «Дякую за комплімент». «Інго, ви мене ображаєте». «Які компліменти під час виконання службових обов'язків?» Просто як держслужбовець держслужбовцеві я повинен був сказати правду, не більше того. Стропівши від перших напористих слів, у котрих, мов стальні пера, задзенькали командні нотки, жінка в кінці монологу розсміялася. «Не даремно, Малюта Максимовичу, нас попереджали про вашу неординарність». «Цікаво. Який то ординарець сіє в юних і тремтливих душах такі втішні моєму серцю чутки? Негайно відповідайте, Інга, а то...»
товаришу Скораш, стерши з обличчя усмішкою і звичним рухом, обсмикнувши поле темно-синього піджака, покликаного, вірогідно, підкреслити принадність переходу талії в стегно і з особливим цинізмом виділити м'ячики грудей, готових вирватися назовні, бо їм відверто бракувало місця під сліпучо-білою сорочкою, з очевидною образою в голосі промовила жінка. «Можливо, я для вас дрібний клерк, проте як держслужбовець держслужбовцеві маю право сказати». Її сіро-зелені очі помітно наливалися холодом осінньої води, голос трохи тремтів, і якби не ледь уловні лелітки, що мерехтіли в глибині зіниць, це обурення можна було б сприйняти за щиру правду. Входячи в роль, Інга в удавано гнівному вдиху, набравши в легені якнайбільше повітря, ладна була продовжити монолог ображеної підлеглої, покликаної на її думку справити на цього 40-літнього чоловіка особливе враження, яке могло вивести їх на інтригуючу грань неслужбових можливостей. Скураж, вихований армійським середовищем, із курсантських часів засвоївши аксіому «жінка прекрасне», відразу включився у запропонованому йому гру. Накопичений роками досвід і природний запал убезпечували, як йому здавалося, від похибки. Варто було тільки не квапитися і дочекатися, коли гра, яку тобі нав'язують, набридне її ініціаторові. Інга продовжувала щось ображено говорити і сама від цього заводилась. А вона і справді нічогенька. Тільки на якого хріна вся ця комедія? Хоча якщо комедію ламають, видно, комусь це потрібно. Зробивши цей філософський висновок і раптом рішуче взявшись жінку за плечі, малюта наблизив її обличчя до свого на ту небезпечну відстань, коли виразно проявляються тонкі штрихи макіяжу і стає очевидним істинне призначення парфумів, зміцнених теплом і запахом шкіри, а навколишній світ готовий ось-ось розчинитися в широко розплющених, що віддзеркалюють одні одних очах. Інга від несподіванки здригнулася, не чекаючи на такий поворот. Її очі, втративши вдавану вже похмурість, виражали щирий подив, замішання і лукаву цікавість. «От буде потішно, якщо він мене прямо зараз і трахне», з усміхом подумала вона, але потім, пересилюючи млість, що вже почала розливатися тілом, видихнула. «Однак дивно у вас манера знайомитися з підлеглими, малюто Максимович. А якщо хто-небудь зайде?» «Міняти манери мені вже пізненько, тим паче, що ви самі спровокували мене на це безумство. А безумство хоробрих, як відомо, співаємо ми пісню». З неприхованою нехіттю він відпустив плечі, які почали було вже тремтіти. «Так чим я зобов'язаний візитові, що так збурив мою кров і уяву?» «Справді, якось безглуздо все вийшло, тож даруйте мені. Не варто, бо нема нічого більш повабного, ніж взаємне глупство, а раз воно вже народилося, хай йде все своїм звичаєм. Але я вас уважно слухаю». «Та нічого спішного, просто в мої обов'язки входить консультувати новопризначених працівників ради. Знаєте, в адміністрації існує безліч документів та інструкцій, які регламентують порядок внутрішнього життя. Іноді ці документи дуже старі, деякі підписані ще ледь не Сталіним, та ось попри похилий вік не втратили чинності. То ви головний спеціаліст з номенклатури?» «Знову ви жартуєте. І зауважте на вельми дражливу тему. Номенклатури нині, до речі, нема, точніше, нібито нема, але давні інструкції залишились, а в них розписано, що і кому годиться робити. Тому, аби полегшити ваше життя і попередити можливі конфузи в майбутньому, наберіться терпіння і послухайте мене».
Розділ другий. Осіннє небо повільно тьмяніло, вбираючи свинець, що дихав безодно і майбутніх холодів, і лише на заході сліпуче сяяло страшним проломом із рваними краями. Стовп яскравого і через те майже нереального світла, клубочучись у вечірньому серпанку, падав сії діри стрімко вниз, упирався в спадистий горб, не дозволяв небові остаточно навалитися на довколишні дачні селища і, перетерши їх на дрібний, мов сажа пил, виплеснути навколишність морок безмісячної ночі. Постать людини на тлі цієї гри як оптичну оману, породжену присмірком і нашою уявою. Хмарка тютюнового диму огортала голову чоловіка, якимось дивним чином притягувала до себе незначну дещицю того далекого небесного світла, через що скидалася на німб, який відливав золотом. Скураж підкреслено чемно сидів у глибині кімнати біля розшарпаного трапезою стола, дивився на спину курця і намагався силою волі побороти в собі легке сп'яніння. Він знав, що після таких аутогенних практик на ранок буде тріщати голова, і будь-які навіть найнезначніші подразники викличуть напади агресивності чи меланхолії. Однак саме сьогодні новоспеченому начальникові управління Ради національної стабільності необхідна була твереза голова. Думки з течією крови, розгрітої випитим, вимогливо стукотіли в скронях. Почути не вкладалося в рамки звичного, і тому всередині все стискалося, породжувало запал і солодке перечуття нового, незвіданого, яке вимагатиме від малюти повної самовіддачі, роботи до знемоги. Хто хоч раз по-справжньому кохав, тому відоме це магічне відчуття повного саморозчинення і втоми, котрі викликають нечуваний прилив нових сил і жагу подальшої діяльності, порівняно хіба ще з натхненням художника. Ти знову поплив, ніб над головою у пропащого грішника примарився, ти б ще апостола Павла із сигаретою в зубах і в генеральному мундирі наснив. Дякуй Богові, що твоїх думок дружина не чує. Він на мить уявив обличчя Катерини зі скептичною усмішкою, її величезні насмішкуваті очі, в яких колись з першого разу зав'яз та так і застався на все життя. Жили вони з дружиною, якщо дивитися збоку добре, викликаючи стабільну заздрість довколишніх, правда, раз на кілька літ траплялося, добряче сварилися і поривалися за всяку ціну розлучитися, та потім все якось само по собі втряслося, а входило в свої береги, набуваючи знайомих образів милого звичного життя. Як і в кожній сім'ї, у скоришів були свої теми суперечок, що тяглися роками, і предмети вічних, як сьогодні модно говорити, розбирань. Однією з таких продовжинок було фундаментальне питання про особисту відданість, навіть радше фатальну прив'язаність чоловіка до своїх начальників. Малюта був переконаний, що без цього почуття, яке межує з фанатизмом, не може бути справжньої роботи, справжньої великої справи. Катя ж, бачачи його страждання, після кожного розчарування в черговім кумирі, котрого він, докладаючи стільки зусиль, створював собі, скоряючись звичайному жіночому егоїзмові замість співчуття, тижнями пиляла його за марнування нервів і сил, а головне – за недонесені в дім гроші. Посперечатися з дружиною, хай у думках, Скурашеві не дали. Малюту Максимовичу, змусивши стріпнутися, перервав його міркування,
керівник секретаріату Рацнацтабу Лаврентій Михайлович Обрушко, який безгучно, мов привид, прослизнув у кімнату. «Давно сидите?» У цьому, здавалося б, нехитрому питанні для досвідченого вуха чиновника вчувався цілий рій відгуків старих інтрижок, ревнощів, природного страху бути обійденим, оббреханим і, звичайно ж, нестихаючої боротьби за доступ до тіла начальника. Якби хтось всесильний зміг хоча б на кілька годин заглянути в черепні коробки службовців вищих державних установ країни, він би жахнувся. Левова частка напружених зусиль маленьких клітин сірої речовини держчиновників витрачалася на вигадування і розгадування найскладніших багатоходівок і головоломок, інтриг і боротьби різних угруповань за місце під номенклатурним сонцем, що тривають роками. Що менше конкретних і необхідних для країни справ видавали на гора управління, інститут, група, команда, то найсильніші і найдовговічніші вони були, тому що не марнували дорогоцінного часу на дрібниці, а жили чистою інтригою, метою якої було одне – самозбереження і кругова порука. Закотивши спробну кулю, вочевидь розраховану на недосвідченість малюти, Обрушко з острихом скоса глянув на розчахнені двері веранди і присів на краєчок стільця біля нерозбурної вешки на крохмальній серветці, що вінчала неторкані прибори столової сервіровки. Не дочекавшись відповіді на своє запитання, він з-під лоба зиркнув на кам'яне обличчя Скураша, що випромінювала темницю, і спробував зайти з другого боку. «Малюто Максимовичу, ми з вами ніби і не сварилися. Я питаю, а ви мовчите. Як накажете це розуміти?» «Перепрошую, Лаврентій Михайловичу, розуміючи, що безглуздо сваритися на рівному місці з людиною, яка першою щодня входить до кабінету всесильного шефа для ранкового повідомлення і розгляду одержаних паперів». Скураш, наче очунявши від дрімоти і вдавано тручи повіки з підкресленою чемністю, промовив: «Я добряче хильнув напередодні, ось, здається, задрімав. Ви про щось питали?» І раптом, буцімто спохопившись із жахом у голосі, прошепотів: «А де шеф?» «Ну й тип», гмукнув про себе Обрушко і, кивнувши в бік веранди, теж упівголоса кинув: «Он палить. Я питав, чи давно ви сидите? Гляньте, ну та ж над головою Івана Павловича німб!» Зробивши належний вираз обличчя, видихнув малюта, а всередині відлунуло: «Дався тобі цей німб. Мало того, що Катьку своїм ідіотизмом замучив, так тепер ще й набудеш слави божевільного в очах нових колег». Тим часом небесний пролом скотився майже до самого обрію, і стовп геть охололого, пожовклого світла, що виривався з пролому, вже косо ковзав по навколишніх краєвидах і ледь не впирався в дощаний помір. Іскристою кулею, огортаючи його велику голову. «Ти диви, і справді, містика якась. Треба буде йому сказати. Сказати по правді», не відводячи погляду від дивного видва, продовжував Обрушко. «Я перед вами, Малюто Максимовичу, схиляю голову. Не кожному дається така здатність у, здавалося б, звичайних речах побачити знак згори. От бачите, вам дано, а мені ні. Адже я, коли війшов біля дверей, хвилин зо п'ять стовбичів і на все це лупив очі, та крім дратівливого світла нічого не побачив. Ну, поки він там із собі подібним обмінюється тонкими енергіями,
Вип'ємо трішки за його здоров'я. Малюта знав, що Лаврентій Михайлович – досвідчений апаратник старої комсомольсько-партійної школи, що пройшов усі кола керівної роботи, безпощадне горнило ідеологічної боротьби, і ось на тобі, насправді цей ідейний боєць більшовизму виявився звичайним зачарованим містиком. Спочатку Скураш у це не повірив, і вже зібрався було видати який-небудь жартик щодо блаватської і тонких матерій, які гортають заповідну жіночу чакру, але бічним зором, побачивши напружені вилиці і вогонь, що розгортався в очах співрозмовця, котрий і далі, мов загіпнотизований, дивився на веранду, остерігся. Скільки разів він опісля вдячно згадував цю свою передбачливість і вражався інтуїції, що вберегла його від моментального краху кар'єри. Тоді він цього ще не знав, як не знав і того, що сьогодні вперше зіткнувся з дрімучим, багатовіковим кремлівським бісівством. Випити за здоров'я шефа цього разу не вийшло. Іван Павлович Плавський, різко обернувшись, хутко зайшов у кімнату, залишивши на широких перилах у згасаючих променях осіннього заходу повну попільницю тліючих недопалків. «Ну що, надія вітчизни моєї, Лаврентію та Малюто, все загубленими душами печалитись, хочу вас утішити. Загубити не завжди означає згубити. Іноді в смерті одного – порятунок багатьох. Однак і знатні ж імена у моїх помічників, аж мороз поза шкурою йде, і весело оглянувши підлеглих, що по-військовому схопилися, провадив далі. Малюто Максимовичу, ви на сьогодні вільні, гарненько обміскуйте нашу розмову, а головне визначне алгоритм реалізації основної його теми. І бажано сторонніми силами. До побачення. Машина майже беззвучно котилася по незвично рівному асфальту. Дорога, немов знехотя, кривляла серед високих і струнких сосен, що ніби висипали на подіум. Світло фар, хитаючись у такт підйомів і спусків, заспокоювало і заколисувало. Напруга минулого дня і особливо останніх годин поступово розвіювалася, поступаючись місцем думці, що чітко працювала. Малюта любив дивитися на нескінченну смугу дороги, що летіла навстріч. Вона завжди здавалася йому такою різною, незвичайною, таємничою, і він був майже певен, що насправді це не він, найдрібніша і найпростіша часточка людства, мчиться по цій безкрайності, а вона багатолика в своїй одноманітності дорога, тягне його і весь навколишній світ із нікуди в нікуди. Якщо з якихось службових причин йому доводилося на тиждень чи більше затримуватися в місті, що стомлювало своєю метушнею і гамором, він починав нудьгувати. Втома, яка накопичувалась день у день, поступово переростала в дражливість, а та, своєю чергою, неминуче тягла за собою вірну супутницю злість. Раніше він не розумів джерел своєї злости, і як кожен із нас, скорившись егоїзмові, шукав першопричини в домочадцях, колегах по службі, начальниках, поганій погоді. Та хіба мало де можна шукати виправдання самому собі? І ось одного разу відкрилася таємниця дороги, її філософське усвідомлення, і він пірнув у неї, мов у нурт, безоглядно, на відчай душі, не думаючи про перспективи повернення назад. Дорога це оцінила і подарувала йому свою ласку. Тільки наситивши зір мирним плином злитних в одну матерії простору і часу, і переконавши, що сіре миготіння триває під міцно склепленими повіками, Малюта Максимович
заходився докладно аналізувати останню розмову з секретарем Ради національної стабільності. Пропозиція супроводжувати Івана Павловича до заміської резиденції надійшла аж наприкінці робочого дня. Скураж уже збирався подзвонити Інзі і підтвердити вчорашню домовленість про зустріч у затишному ресторанчикові, котрий вона йому показала під час минулого і поки що єдине побачення, коли незвично застуджено затріщав телефон прямого зв'язку. З легким хвилюванням він підняв слухавку найважливішого в кабінеті телефонного апарата. «Здравствуйте, це Плавський», – несподівано зарокотала слухавка. «За 4 хвилини чекаю на вас внизу біля спецліфта». Малюта гарячково кинувся запихати у сейф розкладені на столі папери і, притискаючи плечем до підборіддя слухавку, щоб довідатись у когось, де розташований цей самий спецліфт, однак всі номери, які він набирав, гучно відлунювали довгими гудками. Лише налаштована на побачення Мрось виявилася на місці і, вислухавши плутане питання, пересипане вибаченнями за зірваний вечір, вказала чіткий напрямок руху. Найкоротший шлях, прийнявшись складність моменту, карбувала Інга, із апендикса приймальні самого секретаря. Квапся, аби встигнути раніше шефа. А ні, лети пожежними сходами, вони поруч, але після Івана Павловича до ліфта не заходь, не варто. Замкнувши двері, Скураж більш корвонув униз. На щастя, це всього один поверх. Проминувши довгий коридор, кількома глибокими вдихами відновив дихання і війшов до приймальні. Черговий міцний і відхекатись, і думки упорядкувати. Щойно дуже важливий дзвінок пройшов, тож він 10 хвилин буде розмовляти не менш. Дякую. Скураж затнувся, втямивши, що забув ім'я й по-батькові нинішнього чергового. Іван Данилович, добродушно усміхаючись, підказав сивий непримітний чоловік у скромному, але бездоганно відпрасованому костюмі. Ви не бентежитесь. Якихось 2 тижні на службі, де ж усіх запам'ятати? За 2 роки захотіли б забути імена і обличчя, та ба, так уже влаштована пам'ять, нічим їх звідти не виб'єш. Даруйте, Іване Даниловичу, мушу спуститись, бо не личить метушитися перед високим начальством. Правильно, молодий чоловіче, міркуєте. Можливо, в цих, здавалось би, простеньких словах і є запорука вашого успіху, повірте старому. Усю дорогу в незвично простій машині Малюта різався зі своїм шефом у перевідного дурня. Мабуть, це була єдина карткова гра, в якій він почувався впевнено. Секретар же ради, як виявилось потім, грав у будь-яку гру і майже завжди вигравав. Наодержувавши вдосталь дурнів, і створивши таким чином Іванові Павловичу чудовий настрій, Скураж, сам того не підозрюючи, намацав надійну стежину до серця цієї відлюдної на перший погляд людини. Вони увійшли до сяючого казенною стерильністю великого будинку, що гармонійно вписувався у сосновий бір і ширяв величезною верандою з розсувними вікнами над доглянутим фруктовим садом. Малюта Максимич машинально доторкнувся до оздоблених вигадливим різьбленням нардів, які лежали на журнальному столику. «Граєте?» – почув. «Та так собі». «Так собі це я граю. Може, поки накривають на стіл, кілька коротеньких згоняємо?» «Іване Павловичу, хіба в мене є вибір? Звичайно, зіграємо. Тільки ж чимось смак дурня перед прийманням їжі перебити». З почесним рахунком 5-1, зрозуміло, на чию користь, перейшли до їдальні. «Малюта Максимович, ви, сподіваюся, не дуже голодні, і погодитеся 40 хвилин погуляти, як ви нещодавно справедливо зазначили, перед прийманням їжі. Я теж дуже полюбляю армійські звороти,
І не соромлюсь їх. А чого мені соромитися свого життя? Я за чужі спини не ховався. На печі не відсиджувався, все, що міг, у вітчизни заслужив. Орденів та медалей внукам і правнукам вистачить. Ходімо гуляти. І, скрививши кислу міну, він значливо підняв угору вказівний палець. Жовте листя, ретельно зметене з викладених бруківкою доріжок, покірно скоряючись легкому вітерцеві, кружляли у них під ногами. Небо ледь починало тьмяніти, і по ньому навіть хто незнаний ганяв безладні гурти ще не обважнілих від вологи вертливих хмар. «Звідки у вас таке нетрадиційне ім'я?» «Малюта – це маленький, молодший». «Нічого собі, маленький сентнер, мабуть, ваги зростом Бог не покривдив». 1.82 м, товаришу генерал-полковник. «Гаразд, у гвардію годитеся. Ви, як я пам'ятаю, жодного стосунку до спецслужб не маєте». Припаливши і силою видуваючи очищений легенями від смоли та інших гидоти дим, запитав Плавський. «Так точно. Щоправда, кілька разів контрики намагалися профілактувати, але належність до касти замполітів рятувала». «Цікаво, завіщо?» «Уперше, за Висоцького та анекдоти про дорогого Леоніда Ілліча. Вдруге, за пристрасть до опіуму для народу і навідування Божого храму». «Мудаки, що тут скажеш? Відтоді мало що змінилося, хіба що назви. Найстрашніше лихо нашої країни, на мій погляд, сьогодні не стільки партноменклатура, що скрізь засіла, а прокислий розум співгромадян, скільки міліція та КДБ, що викликали вітчизняну організовану злочинність і міцно з нею зрослися. Ви погляньте, що навколо коїться. Дрібних і середніх злодіїв, бандитів прикривають менти, а великих акул – онуки Залізного Фелікса. Це ж треба було комусь домудриватися старших офіцерів комітету без відриву від виробництва закинути на годівлю великі банки, фірми, холдинги. Пустили козлів в огород, а їх там і чекали. От зізнайтеся, на кого ви станете працювати, якщо держава вам платить, скажімо, 1,5 чи 2 тисячі дерев'яних рублів, а комерційний банк – $5 тисяч. І думати нічого. Тим паче банки теж під дахом держави. Отже, повна реалізація сучого принципу подвійної моралі. Чом же не попрацювати? Правильно. Але чому ми з вами це розуміємо, а президент і уряд роблять вигляд, як у тому анекдоті: «Батьку, а що то було?» «Звичайно, борони Боже, я не збираюся стригти всіх під один гребінець, проводити межу між начальниками і підлеглими, мовляв, одні чесні і віддані справі, а другі зажерлися і розбещені вседозволеністю. Це безглуздо. Скоряючись законам служби, другі неминуче виростають із перших, а потім набирають чинності всевладний закон збереження власної сраки на панівних висотах. Ось і одержуємо подібне за особистим зразком. Чого можна навчитись у племені людожерів, де вбивство людини не просто норма, а справа почесна, що заслуговує на повагу і загальне визнання? Усе прогнило, і ми, поготів, повинні цінувати людей, що зберегли в собі хоч щось людське. Їм у тому житті було набагато важче, ніж нам. Уявіть собі, батько людожер, вчителі людожери, а ви вегетаріанець. Скільки мук, скільки сили треба, щоб вижити і не стати, як усі. Але це все лірика, шановний Малюто Максимовичу. А правда життя є така. Президент тяжко хворий, і невідомо, чим ця недуга скінчиться. Країною керують непевні особи,
для і, просверливши малюту своїм бронебійним поглядом, провадив далі. Та ніхто фактично країною не керує. Просто поки що працює налагоджений механізм та інерція мислення, що ґрунтується на страхові. Коли це все скінчиться, станеться трагедія. Генерал замовк. Грубе, трохи віспувате і через те подібне до витисаного і степового каменя обличчя потьмяніло. Брови зійшлись біля перенісся, плечі ледь згорбилися, кроки стали повільніші. Здавалося, що весь тягар відповідальності, котру він самохідь узяв на себе, ламаючи ненадійні підпірки, раптом навалився на нього і притис до землі. Тінь болю ковзнула по застиглих вилицях. Плавський по-волячому мотнув головою і з острахом зиркнувши на співрозмовця. Малюта, наелектризований близькістю і відвертістю шефа, інстинктивно відчував його стан і всім своїм давав знаки, що нічого не помічає, а цілком заглиблений у переварювання одержаної інформації. У нас учора відбулася вельми цікава зустріч з міністром внутрішніх справ Болотовим. Так ось, однією з тем, яких ми торкалися, було створення так званого «Білого легіону» – певної підпорядкованої Раді національної стабільності воєнізованої організації, покликаної в найкоротший час, якщо не покінчити зі злочинною корупцією, то хоча б почати з нею непримиренну боротьбу. Але ж даруйте, такі організації вже існують, на мій погляд. Їх навіть забагато. Існують. А яка з них корисна? На кого вони працюють? А вже ж не на пожиток державі, хоч нею прикриваються. Йдеться про створення принципово і якісно нової структури. Болотов пропонував утворити легіон як секретний підрозділ всередині свого міністерства і вже через нього замкнути його на наше відомство. Якщо йти за цією схемою, то ви, звичайно, маєте слушність. Вийде черговий мертвонароджений виродок. Ви, здається, були на війні? Лише як військовий радник. Теж мені янголятко знайшлося. Дивіться, від скромності не сконайте. Уже ж мені не треба локшини на вуха чіпляти, радники. Ви всім там такого понараджували, що вас духи найбільше винагородження призначали. Іване Павловичу, даруйте, що перебуваю, але такого бакшишу, як за вашу голову, за всіх радників разом узятих. Гаразд, обмінялися компліментами і годі. Відчувається у вас комісарська закваска, похвалив командира. Половину справи зробив. Так от, я ще там в Афганістані помітив, що найкраще воюють ті солдати, які пережили особисте горе. Наприклад, у недавньому бою загинув друг чи кохана дівчина, стомившись чекати, лягла під сопливого студента. Звідки що й береться? Вчора здихля, метр з картузом на ковзанах, а сьогодні, дивись, час писати подання до медалі за відвагу. Відчуваєте, куди я хилю? Поки сказати по правді – ні. А втім, ідея проста. Найефективніше зі злочинцями можуть боротися люди, що потерпіли від них. Жодна школа міліції, жодне спеціалізоване училище не дасть нам більш стійких і непідкупних борців, ніж армія людей, що на власній шкурі випробували мерзоту дотику нелюдів. Тож, може, настав час надати можливість їхньому справедливому гніву вийти назовні та послужити суспільству. Але ж вони здебільшого юридично безграмотні, а будь-яке процесуальне порушення
неминуче призведе до розвалу навіть очевидної справи в суді. Історія свідчить, що коли перед державою стоїть вибір вижити чи загинути в кривавому хаосі міжусобних чвар, принципи лібералізму повинні відступити в бік і звільнити місце для рішучих і вольових дій. Сьогодні в країні йде війна, і не тільки на Кавказі. Незримий фронт нині всюди, і якщо ми цього не втямимо, то занапастимо Росію, точніше, її залишки. Ви це розумієте? Не тільки розумію, але й багато в чим поділяю ваші думки. Однак, Іван Павлович, ви самі говорили про психологію людожерів. Оце й буде вашим головним завданням. До легіону мають набиратися лише чисті і чесні люди. Люди, котрі будуть служити не мені, не вам, а майбутньому свого народу. І при цьому ясно усвідомлювати свою тимчасовість. Це як козаки. Біда в домі. Вони на війні. Ворог подоланий. Орють ниву, відбудовуються, виховують дітей. Гадаю, основну ідею ви схопили. Так, Іване Павловичу. От і прекрасно. Працюйте в автономному режимі. Коли і кого потрібно буде залучити, я вам підкажу. А поки 2 дні вам на підготування концепції. Постарайтесь не дуже розписуватися, що найбільше сторінок 7. Ну і паралельно думайте над загальним положенням. Можливо, це буде найважливіший документ. Малюту аж ніби морозило від усвідомлення відповідальності, яка звалилась на нього. З одного боку, йому подобалася ідея, з другого брав острах лише від думки, скільки лиха може накоїти цей легіон, якщо прийдуть до його керівництва владолюбні і корисливі люди. Машина вже летіла серед рівних собі в блискучих лавах яскраво освітлених вулиць. Місто починало жити своїм нічним життям. Ідеальна схема, намальована Плавським, починала знаходити конкретні риси. Скураж, відкинувши вагання і сентименти, взявся за виконання даного йому доручення. У квартирі Вінги задзвонив телефон. «Це товариш Мрось?» «Так. А з ким я розмовляю?» «Ваш друг. Я від Михайла Васильовича. Сподіваюся, пам'ятаєте такого?» Вона давно забула про існування в своєму житті цих дзвінків. Михайло Васильович Злобін. Що жодних стосунків у них ніколи не було, що всі папери він знищив і забув, як її пані Гроцьку звуть, і ось на тобі. Даруйте, я не пригадую ніякого Михайла Васильовича. Ви, певно, помилилися? Дарма ви так. Дивіться, якби після не пошкодувати. Та йди ти! І вона кинула слухавку. От йолоп. На весь вихідний зіпсував настрій. Виходить, збрехав Злобін. Ну, Виртко, я ж тебе дістану. Якщо ти, сука, ще не здох від пиятики та заздрощів, її думки знову перервав телефонний дзвінок. Інга зі злістю схопила трубку. Я ж тобі сказала, козляча пико. Оце так не гадав, що я схожий на козла. Відгукнулась на вельми органічне вітання слухавка голосом скораша. Ой, вибач, малюто. «За козла? І так ось просто вибач? Ні, дитинко. За базари, кажуть, у нас на Старій площі, відповідати треба. Гайда снідати. В чудовий день з чудовою людиною. Одне слово, я внизу біля твого під'їзду. Слухай, ну так же не можна, я лише очі продерла. І вже когось відчихвостила по телефону. Та граці з ним. А чуєш, піднімайся до мене». Каву тобі гарантую, а поки що щось зображу на фейсі. Аго, послухай, а звідки ля ти мою адресу знаєш? Де працюємо, Любонька?
Я, до речі, і кот, і поверх знаю. Дивись, тільки від гордості не лусне, а то ліфт забризкаєш, Любчику, в'їдливо вколола Інга. Може, я погарячкувала з позаранку? До себе хвалька запрошувати? Виправляюся, чесне кремлівське. Московський недільний ранок, поняття філософське і якоюсь мірою споріднене з іудейським шабасом. Хвиля підвищеної сонноти і відвертого пофігізму охоплює передважно більшість мешканців першопрестольної, і вони загнані тижневою гонитвою, поколобродивши чи виконавши всю хатню роботу напередодні в суботу, використовують цей єдиний день як природну продуховану для бездіяльного виліжування в ліжку, ритуального неробства і напіводягненого безсильного вештання по сонних кімнатах зануреної в затишну лінь квартири. При бажанні цей жаданий ранок може бути розглянутий до першої вечірньої зорі, тому не дивуйтесь, якщо замість вітання о пів на другу дня вам не радо пробуркотять. І якого дідька з позаранку зеленькати, сьогодні ж вихідний? Лише щось зовсім незвичайне може змусити москвича залишити свою маленьку, нелюдськими зусиллями відвойованої у влади фортецю і вирушити в мандрівки безлюдними вулицями, під котрими, вигинаючись у тунелях, струмують незвично порожні електропотяги, а світлі переходи найкращого у світі метрополітену відгукуються глухим відлунням на кроки нечисленних заспаних пасажирів. Безумовно, насамперед до таких незвичайностей належить почуттєва, так би мовити, сердечна сфера нашого життя, дати повну характеристику якої людство донині не спромоглося. Господи, скільки списів зламано в безугавних суперечках про джерела любови! Скільки найясніших умів людства заблукало в її лабіринтах і втратило зворотній глузд. Куди лише її тогоропашну любов не заганяли? І на небеса, і в пекло, і в душі людей, і в серця, і в інші більш інтимні частини тіла, а то й зовсім категорично заявляли – любови нема. І тут же квапилися застерегти. Вона, звичайно ж, є, але не така, якою її уявляють. Це почуття набагато сильніше тих жалюгідних пристрастей, щемкого перечуття безодні, безсонних ночей, солодких і гірких сліз, віршів і музики, п'янкого божевілля, що розриває збуджене тіло. Виявляється, все це глупство. Справжня любов – це любов до Бога, до батьківщини, до кесаря, до партії, до вождя, до людства, до демократії, кінець кінцем. Кожна епоха навперебій пропонувала нам своє, найістинніше, найправильніше трактування любові, і ми, законослухняні, погоджувались. А що вдієш? Не згодишся, єретик, зрадник, ворог народу, але при цьому все якось не так виходило, що сильніше ми любили Бога, то більше ненавиділи своє тіло і людей, які вірили в іншого Бога. Що яскравіше палав у нас пломінь патріотизму, то частіше ми зазіхали на сусідні землі, що вірнопідданіше схиляли голови, то хоч і ж дозрівали і пожирали своїх творців революції, що гучніше кричали про демократію, то швидше приходила диктатура. Здавалося б, людство давно повинно було загинути в залізних лищатах такої любови, але в доступному для огляду часі цього не трапилося. І лише з однієї причини. Ваш син вчора ввечері побіг на побачення і вранці повернувся зі впалими щоками і сяючими від щастя очима. Скорошеві здавалося, що допотопний ліфт
ледь повзе в своїй вузькій вертикальній норі, вочевидь непередбаченій довоєнною архітектурою. Зашарілі щоки, пересохле піднебіння, невідчутний біль у долонях від шпичаків багряних, що пасували осені, троянд, говорили про щось приємне, давно забуте. Малюту це тішило і злило водночас. Двері 36-ї квартири на 5-му поверсі були прочинені. В яскраво освітленому передпокої, стіни якого були оздоблені дерев'яними різьбленими панно з екзотичними фруктами і невідомою звіриною, до величезного від підлоги до стелі овального дзеркала в такій же різьбленій рамі скотчем була прикріплена записка. Кухня праворуч, кавоварка зараз закипить, все інше на столі. Хутко буду. І.М. Запах хорошої кави панував у просторі. Нарешті обернулося гучним клекотінням, і в прозорий пузатий кавник зі стогоном полегшення полився б'ючкий і гарячий темний струмінь. Кавник поступово втихомирився, замовк. Тиша незнайомого житла облягла малюту, що нерішуче переминався з ноги на ногу. Квартирні звуки і шерехи, що спочатку порозбігалися геть від незнайомця, обережно, мов допитливі цуценята, почали вилазити зі своїх затишних куточків і з острахом наближатися до нього, залазити у вуха, розбурхувати уяву. Десь щось рипнуло, ледве чутно прошародів якийсь майже невловимий шерех, тихо заплюскотіла вода. На її звук, мов сновида, чомусь і пішов скораж. Не звертаючи уваги на чималі розміри покоїв та їхнє умеблювання, він, затаївши подих, обережно крався до джерела цього заклично-неспинного клекотіння вологи, що вирвалося з тісних труб. Аж ось і ці потрібні чомусь теж прочинені двері. Безсоромно яскраве світло тонкою смужкою вказувало своїм вістрям напрямок подальшого руху. Малюта, соромлячись свого хлоп'ятства, набравши повні груди повітря, рішуче просунув у ванну руку з букетом, відвернув обличчя від знадного світла і для певності міцно заплющив очі. «Ну ось, я так і знала, що ви нічого ліпшого не вигадаєте, як кинутись за мною підглядати», несподівано звідхилясь ззаду, різанув тишу глузливий жіночий голос. Скураж обернувся. Перед ним у короткому простенькому халатику стояла Інга. До ресторану цього дня вони так і не потрапили. Ліжко, що страхало своїми розмірами, ще зберігало рештки їхнього тепла. Подушки й ковдри, що розлетілися, мов після вибуху в різнобіч, застигли у своїй приреченій непотрібності. У повітрі плавали, злившись докупи, їхні запахи. Голоси, які прикипали від знемоги, долинали з сусіднього покою, і стильно мебльована спальня з ревністю до них дослухалася. «Господи, який же ти потрясний мужик! Мені ще ніколи, ніколи не було так добре!» Я вперше від цього плакала. «Ти, мабуть, гадаєш, що я дрепа, так?» «Сонечко, йолоп саме я, і мені так здається вже 2 тижні. Уявив перший день нашого знайомства, я на силу стримався, щоб не накинутись на тебе. Та я сама ледь не вляглася на твій письмовий стіл. От так парочка, чистісінькі маніяки. Ну, вже й маніяки. Просто трохи не сповна розуму. Високе звання маніяка мені доведеться ще заслужити». «Не заперечуватиму, якщо ти займешся цим прямо зараз». Спальня занервувала, боючись, що гра продовжиться поза її стінами,
і лише побачивши на порозі вже напівпереплетені постаті, полегшено зітхнула, приймаючи їх у свою широчезну колиску. День танув у дрібному тремтінні просіяного небом скисного дощу. Цівочки, розплющившись об віконне скло, скочували вниз покрученими струмочками, і від цього завіконний світ здавався якимось нереальним, фантастично розмитим. Дві голі постаті, які притиснулися одна до одної, відбивалися в злегка стуманілому прозорому дзеркалі. Збоку і справді могло здатися, що цій миті жодна сила на світі не спроможна відірвати їх один від одного. Перша анонімка про аморальні поводини начальника управління і співробітниці секретаріату лягла на стіл Плавського рівно за 3 дні. «Що за мечню ви мені підсовуєте?» – насупивши брови, запитав він Обрушка. «Нічого особливого. Просто для інформації. Так належить». «Хріне жить. Я вам що, партком? Ви писаку доброзичливця вирахуйте і до мене. А я його з великим задоволенням відправлю працювати за призначенням. Смітники і нужники чистити. А ця мрозь хоч симпатична? Цілком під 30 довгоного грудаста. От так, малюта, от так, сучий син. Пушкін вдало сказанув. Учитися в нього, Лаврентію, треба. Майже на місяць пізніше за нас прийшов до ради, а вже похвальні грамоти полетіли. І, зиркнувши на годинника, перейшов на серйозний тон. Сьогодні багато паперів. До прес-конференції зосталося обмаль часу. Кличте сюди Олександра та Аліцію Марківну. Чергових у приймальні попередити, ні з ким не з'єднувати. Ми готуємося. Прес-конференції, які давав Плавський, були радше громадсько-політичними подіями в житті столиці, ніж інформаційними нагодами для знудженої журналістської братії. Тиша, яка впала на голови обивателів після, мабуть, найдивніших виборів в історії демократії, гнітюче тиснула на розплющені мізки. Непохмілені голови народу лізли геть невеселі думки і риторичні питання. Одне з них було заковикою із заковик. Як могло статися, що велика країна, такою вона принаймні сама себе вважала, знову шляхом прямого волевиявлення вибрала в управителі нелюбиму нею людиною, до того ж обтяжену цілим букетом комплексів? Питання ще висіло в повітрі і безжурно подригувало ніжками, бо відповісти на нього ніхто не міг. Вибрала країна і край. Закон дотриманий, поворотів назад не буває, словом, суцільне демо. Трохи налякані можливими змінами нові господарі країни полегшено відітхнули і щільніше всіялися на звичних жердинках біля давно поділених годівниць. Старі безбарні часи Леоніда Ілліча, посилені злиднями і абсурдними перекосами влади, зловісно замаячили на якнайближчих підступах. Злет Плавського на вершину політичного олімпу, що пропах перегаром, казнократством, імпічментом і шунтуванням, був єдиною неочікуваною. Містився біля заажурених гратами воріт 6-го під'їзду і був заповнений ущерть. Праворуч і ліворуч кількома рядами стояли на рівновеликих штативах теле- і відеокамери. Амфітеатр жорстких казенних крісел, що спускалися півколом до сцени, займали журналісти найбільших інформаційних російських і зарубіжних агентств. Осібно виділялися фотокореспонденти, котрі, як досвідчені снайпери,
заздалегідь вибравши собі позиції, прострілювали їх чергами автоматичних спусків і сліпучих спалахів своїх дивовижних апаратів. Сотні чорних проводів, що звивалися, мов недобрі думки, з розгону злітали на блискучий лакований стіл і, роздувшись різнобарвними голівками мікрофонів, готові були, немов кобри, що сплелися величезним клубком, розлючено накинутися на безтурботну жертву. Саша Брахманінов, прес-секретар Плавського, скромно оголосив про початок зустрічі журналістів із секретарем Ради національної стабільності. Іван Павлович, як завжди, почав з домашньої зготівки і хвилин за 30 намалював дуже непереживну картину порядків, що панували в країні, сутність якої він утиснув у 4 вагомих слова – скрізь бардак та імпотенція влади. Живі, незайложені бюрократами фрази незвично рокотіли у невеличкій залі. Плавський був у доброму гуморі, він купався в басах свого голосу, в сліпучому світлі телевізійних ліхтарів і потайбічнім блиманні фотоспалахів. Це була його стихія, упевненого в своїй правоті людини, стихія, котру він якимось незбагненним чином умів передати людям, що слухали його. Скураш не пропускав жодного публічного виступу шефа. Він улаштувався десь збоку, ближче до столу, і з цікавістю спостерігав за Плавським і залом. Перед ним повільно з пробуксуваннями розкручувалося невидиме колесо взаємопроникнення енергії прихованого смислу слів. Найдавніша магія, яка лякала, поступово набувала сили містерії, породжуючи всередині нічим не зрівнянне почуття співпереживання, яке своєю чергою мимоволі звільняло дику силу співпричетності. Відокремлене, обережне і полохливе я знічувалося, поступаючись колективізмові, що засліплював, мов наркотик. Обличчя нестерпно палало, прагнення діяльності переповнювало душу. І все це відбувалося з кожним. Не схожі один на одного люди, часом різномовні, якимось дивом раптом перетворювалися на одновірців. У цьому пориві єднання, що межував з божевіллям, розплавлялись індивідуальності, стиралися маленькі людці з їхніми слабкостями і бідами, і народжувався грізний сліпий натовп, готовий ринутися вперед, створюючи або руйнуючи все на своєму шляху. Щось подібне Малюта на свій подив спостерігав і сьогодні. Гострі на язик, досвідчені і нахабні в інших ситуаціях журналюги, ловили кожне слово Плавського, не відриваючи погляду від сцени, що ж черкали у своїх блокнотах, розпаляючись разом з виступаючим. «Чортівня якась», – міркував Скураш, утупившись у пихату Ольгу Гоць, яка розшарілася і совалася в кріслі. Їй недавно було визнано золотим пером року. Уявляю, що він витворяв з рядовими виборцями, якщо всезнайку Олечку майже до оргазму довів. Ну, молодець. Та що, Гоць, мужики й ті шаленіють. Іван Павлович замовк несподівано, просто не доказав фразу, тяжко зітхнув і відкинувся на спинку стільця. Досягнувши піку напруження, він, мов би, прохав хвилину передиху. В залі зашуміли, зашелестіли, зарухались. На столі з'явилась попільниця, і Плавський, з усмішкою оглянувши присутніх, мовляв, маю, на відміну від вас, повне право, не кваплячись, устромив сигарету мучтук і, блаженно замружившись, смачно затягнувся. Панове, прошу задавати питання, роблячи комусь умовні знаки, промовив Брахманінов. Час у секретаря обмежений. Будь ласка, прошу громадське російське телебачення. Іване Павловичу,
Перелічуючи потенційні загрози національній безпеці, ви назвали зруйнування системи управління країною. Якщо можна, докладніше на цю тему. А що докладніше? Фактично від тієї системи залишилися самі ошмаття, які хутенько приватизували регіони. Ще рік другий, і вони остаточно залялькуються в удільні князівства. Можу пояснити образніше. Країна у нас величезна, як велетенський динозавр. Тулуб, ноги, довжелезний хвіст та шия з крихітною голівкою. І ще крихітнішим мозком. У залі єхидно захихикали. Не сумнівайтеся. Маленький мозок, і той прокислий, продовжував Плавський. Та от поки сигнал дійде до хвоста, хвоста вже немає, зжерли. А зворотнього зв'язку хвіст-голова взагалі не передбачено. Я зрозуміло викладаю. Куди вже зрозуміліше? Будь ласка, питання колег із CNN. Відводячи шефа від скандалу, що назрівав, утрутився прес-секретар. Пане Плавське, як часто ви бачитеся з президентом? Про що говорите? Це перше питання. Друге, ходять чутки про погіршення його здоров'я. Як ви це прокоментуєте? Скураш, як і всі, хто готував цю зустріч, передбачав подібне питання. У Івана Павловича було заготовлено 3 позитивно-нейтральні відповіді, але вже знаючи свого шефа, працівники апарату Ради, які були присутні в залі, внутрішньо напружилися. Хто знає, що цьому менту може прийти в голову? У президента, мабуть, немає необхідності в таких зустрічах, а в мене й поготів. А чого, власне, зустрічатися? Мені без цього роботи вистачає, рубанув непописаному Плавський. Що стосується його здоров'я, то я не лікар. Я, як вам відомо, російський генерал. Але генерал, зиркнувши з-під лоба на журналістів, пророкотав. Але за наявними даними, зал завмер, президента готують до серйозної операції на серці. Будемо сподіватися на її щасливий кінець. Журналісти посхоплювалися з місць. Багато хто кинувся до виходу, кваплячись першими донести до своїх агентств і видавництв сенсаційну новину. Ну, це вже він даремно, ні до кого не звертаючись, мовила Гоць. Цього йому не подарують. Останнє запитання, перекриваючи гамір, майже прокричав Брахманінов. У кого буде ядерний чемоданчик на час операції? У прем'єр-міністра, як того і вимагає Конституція. Якщо в країні в цей час почнуться заворушення, чи готові ви, пане Плавський, взяти на себе всю владу? Пробачте, панове, майже заривів прес-секретар. Час закінчився, дякую за увагу. Генерал збирався ще щось сказати, але передумав і, махнувши рукою, пішов зі сцени. Скораж помітив, що попереду журналістів до виходу кинулися співробітники інших підрозділів адміністрації. Ну, ці, звісно, до почутого ще й свого цілий міх навернуть. Уявляю, яка нині свистопляска почнеться, вже прямуючи довгим коридором до свого кабінету, подумав він. Якось усе це невчасно. Та й для чого гусей дражнити? Тоненьку пластикову теку з пропозиціями щодо Білого легіону Малюта передав шефові за 2 дні до цієї злощасної прес-конференції і з нетерпінням чекав оцінки своїх зусиль. Уже сотні разів були перебрані в голові всі можливі слабкі місця документа, обґрунтовані відповіді на ймовірні зауваження, і ось сидячи на 2-му поверсі, відомчої їдальні, куди доступ був відкритий усім співробітникам, Скураш вкотре прокручував найвужче місце майбутнього проекту – обґрунтування законності створення самостійного формування
підпорядкованого Рацнацтабу. Малюто Максимовичу, дозвольте долучитися до вашого товариства, перервав його міркування знайомий голос. Підвівши голову, він побачив дідка-відставничка, який чергував у приймальні секретаря. Звісно, Іване Даниловичу, сідайте, будь ласка. Запобігливо, відсовуючи стілець, усміхнувся Малюта. Тож я бачу, ви вже цілком освоїлися. Вивантажуючи на стіл свою тацю, доброзичливо продовжив ветеран. Правда, даруйте старому за цікавість. А чому ви обідаєте тут в загальні, як кажуть, залі? Неначе не по чину. Так, Іване Даниловичу, життя ж помінялося. Демократія квітне пишним цвітом, ось і намагаюся йти в ногу з часом. День там обідаю, два тут. І в начальства перед очима, і для підлеглих доступний. Звичайно, якщо вже бути до кінця відвертим, обідати в цей двоповерховий скляний будиночок, що притулився до старовинного собору в одному з прогулків уладного кварталу, і гув, мов, бджолиний вулик, Малюта почасти приходив через іншого. Природно до ладу поговорити в цьому вертепі, який жував і дзвенів склом та металом, ніколи не вдавалося, зате попропалювати одне одного поглядами і демонстративно позіхати можна було досхочу, головне, щоб не надто впадало у вічі стороннім. На жаль, ще не написані загальні закони розвитку службових романів, хоч і продовжуються вони тисячоліття, тому кожен з них унікальний, як унікальний і самобутній, будь-який відпущений нам Богом день. А знаєте, Малюто Максимовичу, ви мені зразу сподобалися і міркуваннями, і діями, і ревністю до служби, а головне, що моя оцінка збіглася з думками близьких мені по духу людей. Цікаво, відклавши в бік столовий набір, насторожився Малюта. Не хвилюйтеся, молодий чоловіче, жодної небезпеки для вас наші думки не становлять. Даруйте, хто це ви? Та вже, либо, ніхто. Так, групка людей на самому початку довгої черги до крематорію. Старизна, одне слово. Це ви, старизна? Та ви сотні молодих фору дасте. Я ж бачу, як ви працюєте. Якби моя воля, половину свого управління розігнав би і на місце нероб і ледрів поставив таких дідусів. Звичайно, втішно чути, але ж це неприродно. Діди все одно помруть, і на кого все це залишиться? Іван Данилович обвів навколо ложкою. Що ще раз усе за вітром пустити? Чи ви теж вірите в доброго дядечка із заходу, котрий прийде і все впорядкує? Та ні, наскільки я розумію, особливих родичів у нас там не водиться. І правильно розумієте. Тільки якнайменше про це говоріть. Тимчасові правителі поступово заповнюють коридори влади. Ми, як ніхто інший, це бачимо. Зараз що не призначення, то якась линяла особа із сумнівною репутацією і зі скрученою на захід головою. Старий замовк. Відчувалося, що ця тема давно йому мулює. Іване Даниловичу, не журіться. Просто все помінялося. Раніше комуністи намагалися будувати комунізм, а нині, мабуть, настав час дати можливість капіталістам спробувати побудувати у нас капіталізм. Не можемо ж ми продовжувати життя ні там, ні сям. Та хіба ж я проти? Хай будують. Тільки одвічне, материкове, на чим держава стоїть, не руйнують. У державності політика – це мішура. Так, змінна одіж. Головне – національно-історична самобутність. Основа основ державності. Вона кров'ю мільйонів і тисячоліттями скріплена, а де кров і час зливаються воєдино, там криється найбільша таємниця. І не варто намагатись її розгадувати, а тим паче розоряти і пристосовувати до себе. Не вийде. Оце дідусь
вражено подумав Малюта, а вголос промовив. У нас з вами на диво філософський обід виходить. Не треба дивуватись. Повірте мені, старому, якщо найближчим часом не відбудуться зміни, плита під мурку може розколотися по лінії Волги.